Всім привіт, вас вітає Файдал. Сьогодні ми будемо наносити магію в нашу нову декоративну штукатурку. На цьому коридорі ми будемо наносити мармурін, дамувати підложку вольветом, труцувати ляпушечки і покривати їх в кінці лазури світлим ефектом. Це буде пізніше. Зараз де ми вже закатали фарбою Siden Mat 7 від Файдала. Два шини і ґрунтовка акрилків ґрунт. У нас вже підложка вже підсохла. І будемо зараз наносити магію. Як Віталік приклеїв скотч, я буду підготовлювати нашу магію для використання. Тобто ми взяли таке відеречко з мірочкою, додали в нього пів літри води і 2,5 літри магії. 2,5 літри магії. Магія в нас колір H502. Доза 50% тонована по вольвету. Магія наша любима. Використовуємо супермакловицю. Понятно, у нас ще немає, у нас ще спонсора на макловиці, звісно. Макаємо в магію макловичечку. І акуратно такими от круговими рухами її зараз наносимо на стіну. Такий міру тонкий, міру плотний шар. Акуратний. Зараз. Сюди, щоб не пропустити, не біда. Навіть якщо десь пропустити, в кінці об'єкта можна передивитися стіну і в тому місці його доставити. Зараз Віталій покаже, як робиться рисуночок. Все так, як завжди. У кожного мастера свій почерк, у кожного свій рісунок. У нас от такий виходить. Отакі от у нас пьора. Да, стоні пьора. Де триває час роботи, ви собі приблизно побачили, як воно моделюється для мастерів. Далі покажемо. Вже коли вже нанесли магію, дали їй хвилин 15-20 побути на стіні легенько венеціанським шпателем, робимо таку легеньку підполіровочку. По чуть-чуть легенько. Структуру влажимо. Так, да, влажимо структуру. Ось так і воно у нас виходить. Підполіровується. Значить, те, що я казав, що десь вона має блиск, десь має матовість і структура. Ну, просто безподобний матеріал. Жінко, зараз Віталій. Кольорові вишочки дає такої матовості. Отже, зараз екскурсія стіни. Якщо от камера настроїться, бачите, як видно, як грає на стіні, де попадає денне світло, як воно блікує. Де інший колір, зараз підійдемо ближче, вам покажу. Бачите, дуже красиво воно виглядає, крендельочки, піора, то як їх називає, типу марсельського воска крутимо структурку. От як жовте світло б'є, воно відбиває золотистим, ну дуже шикарний матеріал. Підполірований. От. Красота. Одним словом, дивіться відео, ставте лайки. Номер телефону бачите завжди, як на ролику зверху. Но це ще не кінець.
Кожен, хто підпишеться на файдалівський сайт на каналі і подзвонить по номеру телефону, закаже нас як мастеров, буде мати 5% знижки на роботу по декоративній штукатурці. Отже, підписуйтесь на сайт Файдал, ставте лайки, дивіться відео, дзвоніть. До зустрічі. Щасливо.